Доброго вечора. В ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. У Заводському районі провели рейд проти стихійної торгівлі. Мурал вистою 31 метр зобразив на стіні багатоповерхівки художник Олександр Корбан. Школярі подарував ведмедям з Миколаївського зоопарку іграшку. Виставку, присвячену тижню французького вина, відкрили у Миколаївському російському драматичному театрі. Сьогодні в Заводському районі Миколаєва співробітники адміністрації провели рейд проти стихійної торгівлі. Як це відбувалося, бачили кореспонденти Суспільного Валентина Гурова та Юлія Філімон. Все, що знаходиться поза межами малих архітектурних форм – стихійна торгівля. На продавців товару в таких місцях співробітники адміністрації Заводського району складають протоколи. Рейд організували біля будинку номер 38 по вулиці Крилова. Ви знаєте, що м'ясом? Сало, м'ясом не запрещено колбасою торгувати на вулиці. Звісно, з чим торгувати? Віктор Ісаченко торгує на цьому місці 32 роки. Товар привозить щодня з Кривої Балки. Чоловік говорить, знає, що продавати тут не можна, але це можливість заробити гроші. Нема ніякого дозволу. Народ не обіжався, жалоб не було. Звісно, протокол составили, вже не раз, неоднократно составляли протокол. Коли виплачуємо? Є можливість виплачувати. Ні, ще не пенсіонер. Ще залишилось 2 місяці до пенсії. Ви знаєте, ми 30 років купуємо у цього чоловіка. І ми купуємо дешевше, ніж нам сільповошит, чи, не знаю, Таврії, Рівмарки. Ну а що людям робити, якщо вони все життя працюють так? Вони вже на пенсії, вони якусь копійку собі до пенсії заробляють. Продавчиня овочів співробітникам адміністрації не представляється, телефонує своєму роботодавцю. Мені 90 років, я ось вийшла, купила, а як же я буду на базар ходити, здихати? Доця, що вони роблять? На продавчиню ковбас та сиру з прилавку необладнаного для таких товарів представники адміністрації також складають протокол. Олена Альохіна мешкає у будинку поруч із цим ринком. Жінка говорить, неодноразово звертались до адміністрації району, аби вжили заходів. Ми писали, аби прибрали оці всі торгівлі без холодильників, адже це не ковбаса і не сир. Вони трують людей, це не ковбаса, антисанітарія на зупинці. У рейди місцями стихійної торгівлі співробітники адміністрації виходять двічі на тиждень, говорить заступниця голови адміністрації Заводського району Світлана Чепішко. За результатами рейду ми складаємо протоколи про адміністративні правопорушення, тому що стихійна торгівля – це є адміністративне правопорушення, порушення прав благоустрою. Протокол повинен містити прізвище, адресу проживання і адресу реєстрації, паспортні дані, місце та дату народження і ще ідентифікаційний код. Протоколи відправляються за місцем проживання правопорушника. Далі члени комісії в адміністрації району вирішують, який штраф буде накладено на продавця. На фізичних осіб в такому випадку накладається штраф від 340 гривень, на фізичних осіб-підприємців та посадових осіб – від 850 гривень. Втім, під час рейду важко отримати дані від людей, говорить заступниця голови адміністрації Заводського району Світлана Чепішко. Ми в свою адресу чуємо і прокльони, і в нас зачастую кидають овочами, і рибою. Це все відбувається. І ми розуміємо цих людей, тому що в країні соціальна напруга і в городі. Вони не мільйонери, вони заробляють собі ці копійки. Поруч із місцем стихійної торгівлі по вулиці Крилова є порожній ринок. Продавці намагаються виносити продукцію ближче до покупця. Малі архітектурні форми знаходяться на вулиці Крилова на законних підставах, говорить голова адміністрації Заводського району Віктор Дмитрук. Тут є комплекс питань, які повинні вирішити владі. По-перше, не можна узаконювати ті місця, які знаходяться за межами ринку, при діючому ринку, і створювати такі малі архітектурні форми, які там зараз існують. І, по-друге, потрібно, маючи ринок, потрібно розвивати саме його. На сьогодні у
торгуючих на вулиці Крилова є законні підстави торгувати саме там. Тому ситуація патова. Протягом 2 годин рейду місцями стихійної торгівлі співробітники адміністрації склали 5 адміністративних протоколів на продавців. З початку 2019 року добровільно сплачено 60 гривень штрафу за адміністративні правопорушення, розглянуті членами комісії адміністрації Заводського району. Більша частина цих грошей – штрафи за стихійну торгівлю. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Від 15 листопада 2019 року на Миколаївщині діє заборона вилову риби в осінньо-зимовий період у зимувальних ямах. Триватиме вона до початку весняно-літньої заборони під час нересту риби у 2020 році. Головний державний інспектор Держагентства рибного господарства Миколаївської області Віталій Семенов перевіряє наявність браконьєрських знарядь вилову риби у зимувальних ямах. Каже, зараз на сайті їхнього управління в режимі онлайн можна побачити розташування зимувальних ям у Миколаївській області. Ми знаходимося на річці Південний Буг, на зимовальній ямі, яка називається Весела, біля пам'ятника освободителя Миколаївщини, на котрій заборонено ловити любительський і промисловий лов до весеннього розпрету. Здесь останавливається риба на зимовку, така як тарань, лящ, сом, судак. Ширина ями 300 метрів, а глибина 7-8-9 метрів. Заступниця начальника управління Державного агентства рибного господарства Євгенія Хренко розповіла, у зимовий період у риб знижується активність. Вони стають вразливими, збираються в зграї та йдуть зимувати до зимувальних ям. Зимувальна яма – це поглиблена ділянка дна водойми, на якій скупчуються водні біоресурси на період зимівлі. Хочу відзначити, що не кожне поглиблення водойми може бути зимувальною ямою. Особливою характеристикою є наявність зон з повільненою круговою течією. Саме в таких місцях риби повністю достатньо кисню і вона мало тратить енергії. Нагадаємо, вилов риби дозволяється у зимовий період на ділянках для любительського рибальства за межами зимувальних ям. На браконьєрів чекає адміністративна відповідальність за частиною 3 статті 85 Кодексу України про адміністративні правопорушення. У разі грубого правопорушення передбачається кримінальна відповідальність статті 249 Кримінального кодексу України «Незаконні заняття рибним, звіриним або іншим водним добувним промислом». Санкція статті передбачає штраф у розмірі від 1 700 гривень до 6 800 гривень або обмеження волі на строк до 3 років з конфіскацією знарядь, засобів промислу та всього добутого. Олександр Гресь, Василь Фільмон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Миколаївські поліцейські встановили батьків дворічної дитини, яку знайшли без супроводу дорослих 13 листопада на вулиці Робочій. Мати дитини, 38-річна жителька Заводського району, днем раніше забрала дівчинку з дитячого будинку. Цього ж дня дитину взяв до себе батько. Як сталося, що дівчинка залишилася одна на вулиці, з'ясовують правоохоронці. Мой муж, отец ребенка, взял дочь свою, поехал к дедушку, Матвеевку, чтобы дед увидел внучку свою. Сказал, останется там ночевать. Он без телефона. Сегодня мне позвонила моя знакомая, сказала, что увидела на Фейсбуке фотографию Катюши. Я сразу приехала в полицию. Я зашла на Фейсбук, она мне сказала, что ссылку, ну, начали репостить на Фейсбук. Говорит, там похоже на Катюшу. Девочка, я посмотрела Катюшу, еще и в той одежде, в которой вчера она ушла. В 7:30 они уехали в Матвеевку. А сейчас где он находится, вы знаете? Я не знаю, в том-то и дело, я не знаю, его нет. И он даже не сообщил, что ребенка нет с ним, понимаете? Я узнала это все с соцсайтов. Після поміщення до медичного закладу вказаної малолітньої дитини було встановлено, що відносно неї не було скоєно жодного кримінального правопорушення. Відомості про даний факт слідчим відділом Заводського відділу поліції внесено до єдиного реєстру досудового розслідування за частиною 1 статті 135 Кримінального кодексу України, а саме залишення небезпеці. Санкція передбачає позбавлення волі на срок до 2 років або обмеження волі на той же самий срок. Хочу зазначити, що мати даної малолітньої дитини – особа асоціальна, особа, яка неодноразово притягувалася до адміністративної кримінальної відповідальності, вже була позбавлена батьківських прав, але в листопаді місяці одним із суддів Миколаївської області було внесено рішення про повернення матері даної дитини. На даний момент органам слідства буде надано детальна кваліфікація вказаної родині і буде вирішено питання про направлення подання до органу опіки і піклування про повторне позбавлення вказаної матері батьківських прав.
Нагадаємо, 13 листопада близько 12:00 у Заводському районі Миколаєва перехожі знайшли малолітню дівчинку, яка перебувала на вулиці без супроводу дорослих. Та повідомили про це у поліцію. Київський художник Олександр Корбан завершив роботу над муралом «Обійми себе». Зображення розташували на стіні багатоповерхівки на Херсонському шосе 28. 31 метр – така висота новоствореного муралу. На роботу художник Олександр Корбан витратив 9 днів. Малював аерозольною акриловою фарбою. Каже, жіночий образ на зображенні – збірний. Рисунок називається «Обійми себе». Малюнок називається «Обійми себе». Є таке поняття у психології, коли людина сама себе обіймає і їй стає трохи тепліше. Полюби себе, не дай себе образити. Малюнок про жінок, які змогли перебороти проблеми або зараз потребують допомоги. Може, завдяки цьому малюнку вони зможуть перебороти насилля, яке відбувається у родинах. Людмила Сидоренко разом із сином живуть у цьому будинку. Жінка розповідає, завдяки муралу в подвір'ї стало затишніше. Масштабний, гарний, і я рада, що ця проблема, яка говориться в цьому малюнку, підтримується, вона є актуальною. Ну, я думаю, що надалі наше місто буде також створювати дані масштабні проекти. Мурал створений у рамках інформаційної кампанії «Розірви коло» і приурочений до всесвітньої акції «16 днів активізму проти гендерно зумовленого насильства». За офіційною статистикою, в Україні кожна п'ята жінка взагалі зазнавала будь-якого з видів насилля. Чи психологічного, чи фізичного, чи сексуального насилля, так, чи економічного. На сьогоднішній день по місту Миколаєву близько, я кажу тільки про місто Миколаїв, так, не про область, близько 600 випадків підтверджених фактів насилля стосовно жінок. Треба звертатися за допомогою, треба казати про це, тому що насилля – це не та проблема, яку потрібно замовчувати чи бути терпимим до цього. Тому що і навіть меседж нашого, будемо так казати, муралу – так, обійми себе. І що б'є не значить любить, любить – значить обіймає. Мурал створений за гроші уряду Великої Британії у рамках програми Фонду Організації Об'єднаних Націй. Подібні стінописи намалюють ще у двох українських містах – Лисичанську та Харкові. Офіційне відкриття муралу в Миколаєві відбудеться 25 листопада. Вікторія Чернявська, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаївському художньому російському драматичному театрі відкрилась персональна виставка миколаївської художниці Ольги Артим, присвячена тижню французького вина. Віра Марущак з творчістю Ольги Артим знайома давно. Каже, в картинах показане справжнє життя. Можна говорити про Ольгу Артим як про людину, яка дуже кохається, ну, власне, не тільки на картинах, вона кохається на житті, тому що в її картинах саме життя. Ольга Артим розповідає, натхнення для написання картин черпає на сімейній дачі, де багато різних рослин, які потім зображує на полотнах. Через неділю праздник Божолей, я думаю. За тиждень свято Божолей, я думаю, всі його святкуватимуть, в тому числі і в театрі. Ми вирішили зробити ось таку тему по винограду. У мене виявилося дуже багато робіт на цю тему. Тут зібрана така ретроспектива. Дуже приємно було діставати з полиць роботи, витирати з деяких пил, тому що, ну, не завжди художник має можливість виставити в таких обсягах, як ось велика виставка. І плюс ще ось ця виходить досить велика. Деякі роботи вже скучили за глядачами. Я думаю, всі отримають задоволення від цієї виставки. У нас є така поліфункційність проведення персональних виставок. Ольга Артим – це дійсно майстер, яким пишається Миколаївщина. І саме ця виставка присвячена напередодні Божолє, свято молодого вина. На виставці представлено 18 робіт. Триватиме вона до 14 грудня. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Учні 5 класу загальноосвітньої школи номер 19 подарували ведмедям з Миколаївського зоопарку іграшку – пластикову діжку. Як відреагували сметанка та зефірка? Далі у матеріалі. Об'єм діжки – 85 літрів. Щоб придбати її, п'ятикласники на канікулах збирали макулатуру. Акцію ініціювала їхня вчителька Наталія Грищенко. Зібрали 94 кілограми.
Я підписана на групу «Зоопарк» в Фейсбуці, і там неодноразово працівники зоопарку зверталися до своїх відвідувачів, щоб вони допомогли звірям з різними іграшками і так далі, тому що це пов'язано з їхнім комфортними різними умовами і покращити їх умови в емоційному стані. І тому я запропонувала дітям, і вони з легкістю пішли на це. Долучилися до акції 29 школярів. Ми зібрали дуже багато макулатури, і це набрало дуже багато грошей. І ми купили цю бочку, і тепер хочемо віддати цю бочку ведмедя. Так ми зробили подвійну справу і допомогли довкіллю, і ведмедям також. Співробітники зоопарку кидають діжку до вольєра, де знаходяться Сметанка та її мама Зефірка. Спостерігає, як грається ведмеді десятирічний Артем Татарчук. Хлопець зібрав найбільшу кількість макулатури – 15 кілограмів. Збирав газети, коробки з-під, наприклад, новорічних подарунків зі старих іграшок. Корисна, по-перше, тим, чого не треба кидати сміття, тому що воно має шанс на переробку, а по-друге, те, що треба допомагати живій природі. Який подарунок обрати для ведмедів, школярі радилися зі співробітниками зоопарку. Заступник директора зоопарку Юрій Кириченко каже, ігри з масивними предметами сприяють покращенню емоційного стану тварин. Ми займаємося дуже важливою роботою зі збагачення середовища тварин. Вони не повинні постійно перебувати в цих чотирьох стінах, в цих бетонних джунглях. Вони повинні постійно рухатися і чимось займатися. І ось один з елементів – це надання їм подібних іграшок, які вони ось зараз розбирають з таким гуркотом під радісні крики дітей. В подяку за подарунок співробітники зоопарку влаштували для школярів безкоштовну екскурсію територією. Зокрема, діти подивилися на новачків зоопарку – жирафів та слонів. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Бажаю вам гарного вечора.